Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба попередив, що час спливає для ухвалення Конгресом нової угоди про фінансування для збільшення військової допомоги Україні. При цьому додав, що навіть якщо закінчиться зброя, українці будуть воювати лопатами. Про це Дмитро Кулеба в інтерв'ю ABC News. Кулеба заявив, що більше грошей для України потенційно допоможе уникнути прямої конфронтації між НАТО і Росією, в яку будуть змушені втрутитися американські війська. Пряма мова, якою б не була ціна підтримки України зараз, ціна виправлення безладу в світі, якщо Україна програє, буде набагато, набагато вищою. Якщо Захід не в змозі зупинити Росію в Україні, то кого ще він може зупинити в інших частинах світу? Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть існування цієї нації.